Використання живоплотів в дизайні саду – це не тільки може бути функціонально, але й красиво. Як ви бачите, тут посадка спіреї вангута. Це на даний період, це, можна сказати, візитка нашого саду, тому що спочатку це було чарівно, коли вона починала розцвітати, а зараз це казково. Це просто піна така, да, спадаюча, коли вона квітує. Вона посаджена тут теж з функціональною ціллю, тому що тут йде вже йде скос рельєфу, і для того, щоб не зсувався ґрунт, тобто вона тримає схил. Можна ж будувати там тераси, да, підпірні стіни, а можна посадити отакий от живопліт із спіреї вангута, і це і буде тримати землю.